60 років тому в Землі з'явився перший штучний супутник. Він був доволі примітивним і важив 80 кілограм. Проте цей запуск вважають початком космічної ери. Це невероятний прорив всього людства. Це невероятне событие для всіх людей, вне зависимости від політичних і релігійних вірувань. Це огромний шаг людства вперед в космос. Благодаря этому событию мы с вами можем говорить о том, что сейчас происходит. Ну, скажем, Илон Макс хочет сделать на Марсе поселение. Американцы снова хотят высадиться на Луну. Китайцы интенсивно говорят о том, что будут делать на Луне постоянное место пребывания. Человечество вышло в космос. Це ж були перші польоти. Треба було взагалі зрозуміти, наскільки це придатне, наскільки витримують наші матеріали ці умови. Гравітацію, вакуум, те, що воно там без нагляду літає. Дніпровський планетарій вирішив відсвяткувати ювілей у незвичному форматі. На святі всі бажаючі грали у космічні ігри. Хтось створював ракету, хтось – космодром та навіть піратський космічний корабель. Ви космічні пірати, так? Да? Так. О, Боже мой! Що робити? День космонавт. Тримай собі красивий, гарний степлер. І нам треба зробити ці стабілізатори. Третій. І четвертий, який треба зібрати нам, щоб він був кругом, колом. І ще нижче. Ось так. Так. Треба зробити. І ось ці вниз треба. Ось так, давай. Налягай, щоб вони не спадали. І останній. Можеш поправити. Ну, ракета на старт. Ну, ти майже Корольов, я тобі скажу. Давай виправимо. Тільки складемо. Полетів супутник, а зробив цю ракету Корольов. Це був головний конструктор. Поки хлопці конструювали, дівчатка освоювали космічну тему більш вишукано. Льох закладку, у мене ще кукла космічна. Звісно, в процесі гри дітям розповідали історію про запуск першого штучного супутника. Було потрібно ракета, щоб виводила ядерну зброю, ядерну бомбу. Ракету зробили, а бомбу не встигли. А тут вже якась дата, вони кажуть, Корольов каже, ну що, ну давайте хоч щось запустимо. От у нас є куля, давайте туди радіопередатчик поставимо, 4 антени, і ми будемо першими. А то ще трохи і американці ж нас випередять. І дійсно, ми запустили Радянський Союз, воно попікало, воно 4 місяці літало, собі пікало, більше воно майже нічого не робило. Ми хочемо знати, а чим проставився Юрій Гагарін, як виглядить там перший спутник, вообще, історію знати. О космосі знати більше. Ми кружимося вокруг сонця. Однозначно, що такі і праздники нужны, і знання для дітей, для їх общее развитие, потому что мы являемся единым целым космического пространства, единым целым Вселенной. Поэтому дети должны это изучать, интересоваться. Перший штучний супутник випромінював радіохвилі на двох частотах. Досить просто на перший погляд. Але цього вистачило, щоб вивчати верхні шари іоносфери. Радіоаматори всього світу стежили за звуковими сигналами, що передавалися супутником. Його можна було спостерігати як зірку першої величини, навіть неозброєним оком. Зараз же технології дозволяють створити супутник вагою до 1 кілограму. Мінімалізація роботів в зв'язку з розвитком нанотехнологій, в зв'язку з розвитком комп'ютерної техніки, космічні кораблі потребують все менше затрат, значить можна потратити цю енергію на все більше і більше віддалені простори космосу. Після завершення космічних ігор дітям показали повнокупольну програму про освоєння космосу. А що може бути цікавіше, ніж пізнання навколишнього світу через захоплюючі подорожі з ефектом присутності?